Доброго вечора, Україна. Доброго дня, Америка. Доброго ранку. Доброго вечора, Європа. Сьогодні ми були свідками подій під головним законодавчим зібранням України. Зібранням, яке повинно бути однією з демократичних гілок влади. Зібранням, яке повинно відповідати вимогам народу, вимогам тих людей, які свою частинку влади, кожен з них, віддав репрезентатив, тобто представникам українського суспільства, які повинні випрацьовувати курс, і президент та міністерство при цьому повинні запроваджувати цей курс розвитку держави. Те, що ми побачили сьогодні повернення, фактичне повернення, абсолютну реінкарнацію, чи як завгодно це можна називати, засобів роботи з населенням, так званої, часів Януковича. Мене це не дивує, спостерігаючи вже досить довгий час, не просто спостерігаючи збоку, також я подорожую регулярно в Україну. Також я приймав участь у різних акціях, таких як акція протесту у травні 2015 року, після котрої мене було викрадено і була спроба мене вбити. Також я конкретно своїми руками, своїми ділами намагався і допомагав людям в зоні антитерористичної операції зупинити потяги Ахметова. Я був на місці подій, коли зупиняли перший потяг, як журналіст вже, в ролі журналіста, все там знімав, все це показував людям, що саме відбувається. І я пам'ятаю теж цю кампанію агітаційну, до якої на ганьбу приєдналося багато навіть відомих людей, відомих своїм волонтерством, відомих своїми діями по захисту України. І ці люди сказали своє слово проти блокади торгівлі з окупованими територіями, що є нонсенсом у будь-якій нормальній державі. Тобто на цій блокаді я побачив, мій конкретний випадок, то таке справа, хтось, комусь людина може там подобатися, не подобатися, це все на такому більш побутовому рівні. Але коли я побачив реакцію частини суспільства на блокаду, я побачив те, що у людей настільки розвинуті подвійні стандарти, відсутність логіки і якась взагалі незрозуміле розуміння того, що відбувається в світі навколо них. От тоді я був просто шокований. Я не очікував. Я очікував, що люди зацікавлені можуть щось сказати. Це команда Ахметова, наприклад, да, всі, хто там, коли його телевізійний канал щось каже проти цього, то це було логічно. Но коли люди, які приймали участь у бойових діях або волонтерстві, або там ще в чомусь, і в захисті якби української держави, то мене це дуже сильно здивувало. І от тоді в мене з'явилися думки. Тоді в мене з'явилися думки з приводу того, що деякі люди хочуть зовсім іншу Україну. Деякі люди хочуть не таку Україну, якою цю Україну бачу я. І багато тих хлопців, які зі мною робили цю блокаду. І я почав звертати на це увагу, я почав про це роздумувати. І це пояснило всю ту ситуацію серед проукраїнських або тих, що ближче до проукраїнських сил. Тобто люди, які згодні йти і бити зовнішнього агресора, коли вони повертаються додому, вони не хочуть мати сучасну Україну, вони не хочуть мати прозору Україну. Вони, на жаль, навіть не розуміють, які бенефіти це принесе до їх особистого життя, наприклад, да? Або особистого рівню добробуту. Вони в це не вірять. Вони вважають, що це дуже далека перспектива, і вона настільки туманна, що просто не варто зараз
зараз сказати ні якимсь бенефітам, які є бенефітами сьогоднішнього дня. Наприклад, коли тебе взяли в поліцію, і просто треба виконувати накази, і тобі за це дадуть 11 тисяч гривень на місяць в полку особливого призначення. Люди не кажуть ні цьому, ну не ризикують цим. Вони виконують накази, вони не кажуть, що я не буду виконувати злочинний наказ, бо цей наказ не є людяним чи ще щось таке. Вони розуміють, що так, поліція особливого призначення Сполучених Штатів Америки набагато краще живе і набагато краще має рівень підготовки і добробуту, і все, що завгодно, але це для них десь дуже далеко. І вони вважають себе реалістами, і вони живуть і підтримують те, що вони мають. А мають вони країну, яка шаленим темпом іде до втрачення державності, до руйнації економіки, до руйнації усіх інститутів державних, які ми тільки знаємо. І другий Майдан, Майдан 13-14 року, було лише попередження. Це було лише попередження, це було лише якась ознака того, що, наприклад, ви йдете в лісі і чомусь пташки перестали співати. Ось що це було. А ви далі йдете в хащі, ви думаєте, що все буде нормально. Ну, не ви, а багато з українського суспільства. Те, що сьогодні ми побачили, саме справжнє, те, що я вчора назвав, до того, як це почалося, що я вчора сказав? Вчора Рустам вам сказав, що це будуть ваші політичні крути. Те, що сьогодні сталося, якщо це не політичні крути, то я не знаю, що це таке. Суспільство, хрумкаючи попкорном, дивилося, як там б'ють, забивають і розтягують і всіх цих протестувальників, що з ними роблять. Розумієте? Їх було замало. Просто подивившися всі матеріали, я одразу кажу, там було цих нещасних 300 спартанців, багато з них похилого віку, да? Люди, яким серце сказало, що треба стояти проти ті темряви, проти кривди, треба стояти до кінця. От. І їх лупцювали, їх тягали по землі і пакували в ці автобуси, і суспільство їх не підтримало. Це факт, я вам кажу. Це те, що є. Те, що ми їх підтримуємо на Фейсбуці, ну, ця підтримка в той момент їм ніяк не допомогла. Треба було бути фізично там, треба було знаходитися там, бо кількість людей, які захищали це наметове містечко, була мізерна у порівнянні, скільки навіть могли привести силовиків. Просто їх маси задавили, зачавили і все таке інше. Що сталося сьогодні, лише підтверджує правоту того шляху і тих методів, які я пропоную. Те, як сьогодні зривали поліціянти, зривали шеврони Донбасу, тільки це підтверджує. Вони сказали, що це підрозділ, який б'є поліцейський. І їм правильно відповіли. Да, ми б'ємо міліціонерів, які здають країну. Ми їх били, там ця Волноваха, чи де вони там були. Ми пам'ятаємо ті відеохроники, як вони поклали мусорів мордою в підлогу їхнього райвідділку, який вже піднімали там якісь російські чи сепарські прапора, чи вже готувалися давати присягу, чи вже її давали. Зрозуміло? Ось що ці люди робили. І сьогодні колеги по профспілкам, да, той же самої мусорської організації, сьогодні зрізають з них ці шеврони. І зрізати шеврон з військової форми воїна – це дуже приниження таке, дуже велике. Спробуйте зрізати шеврон з морського піхотинця Сполучених Штатів Америки. Він вам зубами перегризе горло. Він перегризе вам зубами горло за це, якщо ви будете пробувати це зробити. Розуміло? Це не повага до підрозділу, це не повага до тих смертей і тої крові, якою ці шеврони окроплені. І цієї поваги немає, і її не буде. Зрозуміло, так? Далі. Трошки з думки, загубив думку, що я хотів сказати. Далі. Всі ці мирні протести, вони мають лише силу, коли є підтримка. Підтримки немає, бо багато людей махнуло рукою, багато людей зневірилося, багато людей вірить в те, що справедливості не буде і нічого не буде.
Тому те, що я пропоную, я хочу, користуючись нагодою, не дуже гарною нагодою може бути, але я вам пропоную ще раз подумати про те, до висновків, до яких я дійшов вже давно, і вже більше ніж півроку тому я сказав, що я мирними протестами займатися не буду, тому що це не працює, це не Південна Корея, де люди з парасольками виходять на площу, сідають на неї, студенти, в свій вихідний день, на вихідних вони це робили. Раз вийшли, другий раз вийшли і вже двічі більше, третій раз вийшли взагалі, паралізувався міський транспорт, бо вони всі дороги зайняли, всі площаді. І цього було достатньо, що прем'єр-міністр подав відставку. В Україні цього не буде. Ці всі Луценки, Порошенки і все це кодло буде триматися до останнього. Я пропоную українцям забути про шеврони, забути про якусь честь і гідність по відношенню до тих, хто такої честі і гідності до вас немає. Забути про права людини, до тих людей, які в жодному разі не пам'ятають про ці права людини, коли їм треба щось з вами зробити. Я пропоную українському суспільству, я пропоную мешканцям України, я пропоную діаспорі об'єднуватися в могутню організацію з таємними підрозділами, готуватися до першого національного українського конгресу, який треба провести в Західній Європі. Бо багато людей, їм вимушені свідки злочинів цієї влади, свідки злочинів цих псевдодержавних інституцій, бо вони більш не є державними, вони не підкоряються народу України, вони повністю вийшли з-під народного контролю. Оце є приватні лавочки. Лавочка Авакова, лавочка Порошенка, були лавочки, були лавочки сина цього стоматолога, сина Януковича, були лавочки Януковича, коли за даними Центрального розвідувального управління з західних кордонів України майже щодня броневик з готівкою приблизно мільйон доларів везся Януковичу. Чим він, ви думаєте, він ті камази собі напакував готівкою? Мільярди доларів. Розумієте? Це все приватні лавочки. Ми повинні скликати цей конгрес. Цей конгрес повинен виконати декілька завдань. Перше завдання – зробити легальний шлях. Я вам не розказую зараз маячню, я вам не розказую якісь фантазії, я вам розказую те, що вже українці робили до цього, славетне ОУН, УПА, і те, що в світі робили будь-які революційні організації, які досягали результату. Нам треба сфокусуватися на результати. Ігноруйте більшість населення, яке думає лише про ковбасу. Їм більше нема про що думати. Не ігноруйте їх. Якщо ви проактивна людина, ігноруйте, не намагайтесь, там немає ніякого сенсу. Вони всі побачать, коли поводиря, вони як стадо пошикуються і підуть за цим поводирем. Сьогодні цей поводир Порошенко. Значить, вам треба стати на його місце, стати цим поводирем, за яким це стадо, я вибачаюсь, піде. Бо інакше нічого не буде. Це така ментальність. Або ми можемо чекати ще 100 років, поки 3 покоління зміниться, але вони свою рабську ментальність передають своїм дітям. Тому чекати, я вам одразу кажу, немає ніякого значення. Перше завдання Конгресу – збудувати шлях легальний, юридично, як мінімум в очах світового суспільства, для того, щоб ми могли силовими методами повернути державні установи у правове поле. Ще раз повторюю. Перше завдання першого національного українського конгресу – це зробити легальну фундацію в очах світового суспільства. Забудьте про уряд Росії, забудьте про уряд України. Це дві барижних лавочки, на які взагалі не треба звертати увагу сучасній людині. Перше – це легальна фундація для того, щоб можна було будь-якими засобами, навіть силовими, не тільки мирними спротивами, змусити їх повернути у легальну площину. Тоді в цій легальній площині ми можемо їх розігнати, набрати інших, змінювати як завгодно, реформувати як завгодно, все, що завгодно робити. Поки ви цього не зробили,
першого кроку. Не треба намагатися робити другий, третій, п'ятий. Перший крок – це силою, якщо треба, змусити їх повернутися в легальну площину. Тобто вони повинні боятися робити злочини. Повторюю, це єдина мова, яку ці люди розуміють. Вони не розуміють рішення ООН, вони не розуміють якісь поради, які на самітах їм дають західні партнери сучасних країн. Вони не розуміють вимоги народу, вони не розуміють мирних демонстрацій. Єдина мова, яку ці потвори розуміють, це мова страху. Якщо вони будуть боятися, вони будуть виконувати свої обов'язки, або як мінімум не знищувати вас та такої кількості, в якої сьогодні вони займаються геноцидом української нації. Це мова страху, це крапка, більш ніякої мови нема. Немає ніякої мови, яку вони розуміють. Не намагатися там до якогось здорового глузду довести, чи ще що. Це вони не розуміють. Вони знають про свої конвертики від олігархів. Це їх Бог, єдиний Бог, на котрого вони моляться, котрому вони будуть підкорятися. Все. Все інше для них не існує. Це дуже обмежені розумово люди, хоча вони достатньо розумні, щоб по щаблинам влади кудись пролізти. Але це дуже розумово обмежені люди. З цими розумово обмеженими людьми сучасні цивільні засоби і методи комунікації не працюють. Вони розуміють лише українського народного традиційного батога. Коли вони отримують батога по плечам або по сраці, у них одразу мозок починає працювати. А ці всі намети їм до одного місця. Це перше. Друге завдання, яке повинен зробити український, перший національний український конгрес, це оголосити, тобто спочатку як на Нюрнберзькому процесі, заслухати потерпілих від цієї системи влади. Повторюю, багато з цих людей емігрувало з України, намагаючись врятувати своє життя. Їх багато в Європі, є в Штатах. Всі ці люди повинні потрапити на Конгрес. І Конгрес повинен заслухати свідоцьки ці інформацію від цих людей. І на цій основі прийняти рішення історичні. Наприклад, рішення про те, що МВС, Міністерство внутрішніх справ України, є радянською, пострадянською організацією, яка є злочинною. Це є злочинна організація, яка є не просто якоюсь кришею, а генератором і джерелом корупції і злочинів. До самих важких, до викрадень, до тортур, до вбивства. Це, ну, ваші злочини вже немає. Зрозуміло. Все це потрібен зібрання паралельне. Все це вирішити. Що таке паралельне зібрання? Це цей конгрес. Це є вже паралельною структурою влади, скажімо так, зеркальним відображенням того, що ви маєте в Києві під назвою Верховна Рада. Верховна Рада є повністю приватизована. Всі фракції Верховної Ради практично в кишенях олігархів. Що не зрозуміло? Це не є більш державною установою. Вона має державні ознаки у вигляді приміщення, у вигляді охорони, у вигляді державної символіки, але вона не є державною установою більше. Все. Це приватна лавочка. І ви нічого не можете зробити. Бо коли ви намагаєтесь щось зробити, вони вас тикають пальцем в закон. А коли їм треба щось робити, вони цього закону не дотримуються. Я думаю, що це елементарна логіка, і я досить зрозуміло це все пояснюю. Значить, друге завдання першого національного українського конгресу – це заслухати потерпілих і прийняти рішення, які організації є злочинними. І якщо силова організація є злочинною, то тоді конгрес піднімає питання о позбавленні державних так званих установ, бо ми доказуємо, що вони не є державними більше, позбавлення монополії на насильство. І це є викладення цієї легальної брусчатки для того, щоб був шлях для в очах міжнародного суспільства, щоб могутня організація українських патріотів могла тепер застосовувати те, чого вони будуть боятися.
Бо єдину мову, яку вони розуміють, це мова страху. Зрозуміло? І третє, що повинен вирішити цей конгрес, за півроку до виборів наступного президента, тобто конгрес треба проводити восени, цей конгрес повинен надіслати, делегати конгресу повинні привезти з собою кандидатів, народних кандидатів наступного президента України, і конгрес повинен сісти і витратити деякий час, всі ці кандидатури розглянути і прийти всім до одного рішення, до одного фіналіста цього конкурсу. З умовою тим, того, що ми всі його підтримуємо. Це умова. Якщо ви везете свого кандидата, то ви даєте слово, що якщо ваш кандидат не пройде, ви все одно свої голоси віддасте за того, кого обере Конгрес. Рішення Конгресу, там структури, всі ці діла, все це продумується. Зрозуміло? Це єдиний шлях щось зробити. Паралельно до цього, до того, як ми скликаємо Конгрес, який треба охороняти, якщо на то пішло теж, який треба організувати, який треба десь гроші знайти для тих представників, які є чесними мешканцями України. І якщо вони чесні, то чесність і бідність, вони йдуть разом. І у цих людей, може, не буде навіть коштів потрапити на цей конгрес. Ми повинні зібрати ці кошти. Я звертаюсь до української діаспори по всьому світові. Нас 5 мільйонів. Ми всі дуже добре влаштувалися з нашою ментальністю і нашою працездатністю, коли ми потрапляємо у світ, де права людини захищені, де є можливості і шанси, ми всі дуже добре себе почуваємось, ми всі нормально тут заробляємо. У нас у всіх є колосальні суми грошей. Прийшов час об'єднатися, прийшов час зібрати ці гроші разом, прийшов час стати противагою будь-якому олігарху України, який зібрав ці гроші, грабуючи українців. Ми ці гроші зібрали чесною працею. Чи переможе чесність кривду? Це залежить від вас. Діаспора, я звертаюсь до вас. Вставайте від того сну. Я знаю, що багато з вас зневірилося. Я знаю, що багато з вас переводило купу грошей, які пішли практично в нікуди. Я це розумію. Бо те, що ви давали на фронт, це фронту не додавали так звані псевдодержавні установи, в яких приватні особи ці гроші пакували по кишеням та вивозили в Західну Європу. Я все це добре розумію. Але зараз настав час щось робити нам самим. Бо ви тоді сподівалися на державні установи. Ви сподівалися на прем'єр-міністрів, ви сподівалися на чесність президента. Цього не сталося. Так давайте ми самі, одне одного знаючи, одне одного ми знаємо, хто який шлях пройшов за ці 4 роки. Ми знаємо, хто не скурвився. Ми знаємо, хто залишився вірним принципам світла. Ми повинні зібратися, тому що українців більш нема грошей. Українців немає вже більш ту смс-ку навіть відправити, якісь декілька гривень, тому що українців ці псевдодержавні установи приватизовані. І кубка, невелика кубка цинічних, брехливих олігархів довела до фінансового зубожіння. Навіть всі, хто якийсь середній бізнес був, щось у людей, щось було, все люди згубили. В них майже нічого немає. Все, що можуть українці запропонувати, це свої палаючі серця та тверду руку, яка буде робити те, що треба робити. Це будуть робити підрозділи таємні та українці, справжні патріоти, які знаходяться на території України. Але від нас, від діаспори, залежить фінансування і організація всієї цієї великої роботи. Ми розумні, ми побачили вже два світи, ми побачили різницю, ми багато чому навчилися. Ми є мозком і елітою нації, якщо вже на то пішло. Це залежить від нас. Будь ласка, я розумію, що ви набралися
моргічі та іпотек, що у вас великі будинки, великі сім'ї, що у вас витрати по 5 тисяч доларів на місяць на всі ці діла. Я це розумію, але 150, 200, 250 доларів на місяць можна знайти для того, щоб допомогти своїй історичній батьківщині, щоб допомогти тим, кого ви залишили там. Спам'ятайте, чому ви звідти поїхали. Спам'ятайте, що змусило вас поїхати. Чи є у вас совість і якась співчуття до тих, хто там залишився. Вони зараз заручники цієї ситуації. Вони заручники, їх зажали між Росією, між Заходом і між корупційними баригами, які повністю диктують, чи будеш ти дихати цим повітрям, чи ти вже будеш закопаний десь в Бориспільських лісах. Ви розумієте, в якому розпачі і в якому положенні знаходяться ваші співвітчизники? Діаспора, нас 5 мільйонів. Нас 5 мільйонів. Ми по 10 доларів скинулися, ми їх знищимо за 3 місяці. За 3 місяці ми знищимо усіх. Будь ласка, відреагуйте. Закордонні частини УПА, відповідальність за діяльність цієї організації я взяв поки що на себе. Поки ми не організуємося, поки ми не створимо провід, і тоді провід буде вирішувати, хто має якості і хто достойний очолювати цю організацію. Ми зараз в Європі створюємо декілька центрів. В Сполучених Штатах Америки два центри – Східного узбережжя і Заходу створюються. В Європі буде три центри – координація розвідданих, координація роботи підрозділів. Будь ласка, вакансії відкриті, можливості великі. Щось треба робити. Треба допомагати тим, хто там залишився заручником. Їх тримають в величезному концтаборі під назвою Україна. Сьогодні це концтабір, де людей їм не докладають в пайки, і вони голодують. І де їх фізично знищують, і над ними фізично знущаються. А головне, знущаються над їх серцем та душою. Головне, їх перетворюють худобу, їх зомбують, знущаються не просто над тілом, знущаються над душею та мозком. Їх привчають до псевдологіки, їх привчають до подвійних, потрійних стандартів. Їх перетворюють в худобу, а ми в цей час дивимося на це байдуже і займаємося власним життям. То не є правильно. В кого є совість, будь ласка, прокидайтесь, вставайте. Ми це зробимо. У нас є засоби, у нас є розум, у нас є фінанси. Ми можемо допомогти нашим співвітчизникам на території України позбавитися цього ярма. І якщо вони по-дитячому наївні, то ми своїми розумними порадами їм допоможемо, щоб вони не зробили помилки перших майданів. І щоб ніколи більш ми не допустили того, що знову якась цинічна падло приходить і узурпує владу. Це моє звернення. Я не буду зараз відповідати на питання. Можна писати мені в приват, можна зайти на сторінку закордонних частин Української повстанської армії. Там вже вата біситься, там вже купа коментів. І причому ця сторінка проєцирується лише і виключно на територію української держави. І ви там почитати про що вони там пишуть про фашистів, як нас всіх треба. Просто підіть, подивіться, і ви зрозумієте, яка величезна проблема і скільки ворогів. І не треба навіть якоїсь Росії для того, щоб мати стільки ворогів. Української державності, української нації. Зрозуміло? Повторюю. Єдина мова, яку ці нелюди розуміють, це мова страху. Ми повинні загнати їх назад в легальне середовище, і тоді вже в легальному середовищі, коли вони будуть боятися вийти з легальної площини, вони будуть боятися когось втихушу побити, убити. Вони будуть боятися пригнати якийсь тетуханів, бо ці половина тетуханів буде перевішена. І начальники райвідділків, які співпрацюють з цими тетуханами, теж закінчать жахливою смертю. Це те, що повинно бути. Коли вони почнуть боятися це робити, тільки тоді якийсь
схожі на демократичні засоби, почнуть змінювати країну найкраще. Поки що все узурповане, все приватизовано, і кому це не подобається, то вам дадуть киком по голові. І те, що сьогодні сталося, ці політичні крути, ці 300 спартанців, які вся нація фактично залишила на призволяще, які там стояли, 5 людей стримує, вибачте мене, сотню цілу цих космонавтів, то ми пійдемо другим путем, як сказав Вовочка Ульянов, і йому це вдалося. Сподіваюсь, що мій меседж зрозумілий. Дякую за увагу.